Раз я вже сьогодні так розійшовся, то ще давайте я пару слів скажу тим дурнуватим зелебобікам. Значить, ви... Не кажу, хто. Обрали Голобородька, який у фільмі, знаєте, куди послав МВФ? Зараз він вам скаже. Я хочу поблагодарить главу МВФ і членів совета директорів за потраченное на нас время и за очень содержательную беседу. С чувством глубокой благодарности хочу сказать. Идите вы в жопу. Для нас дуже важливо, щоб у нас дійсно відбулось підписання меморандуму з Міжнародним валютним фондом. От. Значить так, дорогі зелебобіки. Ідіоти і недоумки 73-процентного розливу. Значить, ви проголосували за людину, яка у вашому фільмі послала на три букви МВФ. Людина ще рік не пройшло, як раком поставить все, продасть ваш останній ресурс, щоб цей МВФ зайшов в країну, щоб спиляти і дружно проїсти ці гроші. Як вас після того називати? Ну, скажіть мені, будь ласка. Ви зауважили, що чому бойня основна, зараз дві посади були в нас відставлені, навколо двох міністерств. Міністерство фінансів звільнили, поміняли, і Міністерство охорони здоров'я звільнили, поміняли. А чому? Перше, Міністерство фінансів – це є те міністерство, яке буде пиляти транш МВФ. Їм на посаді Міністерства фінансів потрібна своя людина, яка буде пиляти оці 8 мільярдів траншу МВФ. Міністерство охорони здоров'я – це є те міністерство, яке буде пиляти гроші на коронавірусі. Тому що в цій країні їм все одно на чому заробляти. Попередній на війні, ці на коронавірусі. Все одно ж гроші не пахнуть. Тому, власне, за ці два міністерства така йшла бойня. А тепер дивимося на країну, яка в той час має якось жити. Ось опитування, так? Наскільки вистачить, шановні друзі, ваших заощаджень, коли ви сидите вдома? Цифри на ваших екранах. Тотальна більшість мешканців України, ну, майже стільки, скільки проголосувало за чудо-пір'я, кажуть, що лише на місяць. А тепер йдемо далі. У цій країні живуть люди, які здатні протягнути лише місяць. Ці люди обрали тих, хто міняє Мерседес за 3 мільйони в час, коли їм вистачає на місяць. Ці люди обирають тих, хто, як показують плівки Гео Лероса, продають посади у кількості. Енергоатом – 5 мільйонів доларів, а ви маєте лише заощаджень на місяць. Адміністрація портів – при зеленій владі коштує 2 мільйони доларів, якщо вірити тим плівкам, а у вас запасів на місяць. І Ілічівський порт коштує 620 мільйонів доларів, тисяч доларів. А ви собі, будь ласка, протягніть, будь ласка, хоча б місяць. І тут виявляється у нас новий герой Гео Лерос, я його вже згадував. Нічого про нього не можу сказати, не знаю такого, але тут інше важливе. А пам'ятаєте, як ще ну, не рік тому, трошки менше, півроку, як страшна зелена влада тішила, що в нас прийняли закон про захист прав викривачів. Тобто, якщо ти на когось доносиш про корупцію, то ти маєш 10% винагороди від суми хабаря. Тебе держава, якби тобі держава тебе преміює за те, що ти викриваєш корупціонерів. Так і, до речі, всьому світу. То тоді навіть, пам'ятаю, Зеленський навіть робив ціле звернення, що це круто, дзвоніть, здавайте, тому що поборемо корупцію разом. Людина, ну не позвонила, людина їхня же доповіла всій країні про імовірні факти корупції найближчому і найвищому оточенні президента. Як ви думаєте, 10% від того отримає? Людина отримала 4 кримінальні справи проти себе. Не проти тих, кого вона викриває, а проти себе. Ось і все, що вам треба знати, яку ставку і на кого якби, орієнтується ваше чудо-пір'я. Це сигнал всім. Не можна здавати своїх.
Ніколи не можна пхатися за свої 10% нагороди. Ніколи не викривайте корупцію в цій країні. Як тільки ви спробуєте викрити корупцію, до вас прийде СБУ і пов'яже. Ось що говорить президент всім. Всім політичним гравцям, всім громадським активістам, всім людям.